Привіт всім! З вами портал «Музикант Укр» та експерт Дмитро Кирічок. Дмитро Кирічок. Досьє. Концертний звукорежисер «От Вінта». Концертний звукорежисер «Тартак», «Гайдамаки», «Ролікс», «Фіолет». Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів «Гайдамаки» – «Фіолет». Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії «Кейрек». Експерт, музикант «Укр». Сьогодні ми познайомимось з студійними моніторами «Продайп Про 5V3». Студійні монітори ProDipe Pro 5V3 мають номінальну потужність по 75 Вт кожен, опір 3,6 Ома, розмір 180x240x270 мм, оснащені роз'ємами XLR TRS 6,5 джек для балансної комутації та RCA для небалансної. Корпус виготовлений з високоякісної деревини, переобладнана система активної фільтрації. Магніти динаміків екрановані покриттям з анодованої сталі. Частотний діапазон від 55 до 20 тисяч Гц. Динамік низьких частот 5,25 дюйма, високих 1 дюйм. На передній панелі ми маємо фазоінвертори, що є особливістю даної моделі від ProDipe. Студійна якість звучання за неймовірно низькою ціною. Сьогодні ми оглянули студійні монітори ProDipe 5V3. Придбати їх можна за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, дивимось наступні огляди. До зустрічі!